Миколаївщині зареєстровано 14 підтверджених випадків COVID-19. Чотирьох людей доставили до Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб. Добрий вечір, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. В Миколаївській області зареєстровано 14 підтверджених випадків COVID-19. Всі ці люди із Вознесенського району, говорить речниця Миколаївського обласного штабу протидії коронавірусу Валерія Котовська. В Миколаївській області 9 підтверджених нових випадків COVID. Всі ці люди знаходяться на самоізоляції. І з моменту, як вони дізналися про позитивні результати аналізу, вони підписали інформативну згоду про те, що вони на самоізоляції. Їхній стан наразі слідкують за ним лікарі первинки місцеві. В разі погіршення їхнього стану вони відразу будуть госпіталізовані. Це всі люди, вони всі з однієї, як сказати, з тісного кола спілкування, вони всі з однієї релігійної громади, тобто це всі люди з кола контактних осіб ось цих перших двох захворівших. Ті з Вознесенського району, це село Воронівка, село Пробужани і безпосередньо сам Вознесенськ. Сьогодні із Вознесенська до Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб доставили ще двох людей. Це жінка та її 19-річний син. Ну, як це десь, ну, буквально там близько 12 годин. І ми тільки отримали інформацію про них, про результати їх аналізів, причому про тільки сина, бо син в нас лежав з... Він був привезений зразу в інфекційне відділення в Вознесенськ з пневмонією. І він там лікувався і зразу дали його, ну, аналізи на Миколаїв. Тільки підтвердили, забрали і сина, і маму, яка теж хворіла, але вдома легко. Тому сьогодні маму і сина відправили на Миколаїв. Мама ще не обслідувалась, ну, ми так думаємо, що це одна і та сама хвороба. А син з пневмонією обслідуваний, підтверджено, і через це їх відправили сьогодні на Миколаїв. Інші перебувають або, ну, не або, а всі інші перебувають вдома, лікуються, тому що в них дуже легко проходить, фактично майже непомітно ця хвороба. Всі ці люди контактні з першими вдома, які були виявлені в Вороніці. Сьогодні із Олександрівської об'єднаної територіальної громади до Миколаївського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України привезли ще 15 зразків для перевірки на коронавірусну хворобу. Двоє у нас знаходяться в лікарні в Миколаєві, і 5 знаходяться вдома. Остальних попереджаємо, коло, з ким вони спілкувались, визначаємо. І виїжджаємо, проводимо пробірки, набираємо пробірки аналізів. Беремо аналізи у кола спілкування, з ким вони спілкувалися. Виявляємо, з ким вони спілкувалися, і беремо аналізи. Позавчора, де брали аналізи сьогодні, оце плюс 3 і плюс 8 аналізів, 9 аналізів брали, 3 положительний, а 6 отрицательний. А сьогодні ми у Миколаїв провели ще 15 аналізів. Наша ЦПМЗ, наша первичка, наша Олександрівська лікарня, ну, допомогу нам дають з Вознесенської міської лікарні. Заходи, в першу чергу, виконання правил карантину, тобто знаходитись вдома. Друге, дезінфекція вулиць, маски роздаємо. Виїзд. Посту стоїть два поліцейських, санврач, медсестра. Інформацію щодо захворюваності на коронавірус мешканки села Прибужани підтвердив і голова Прибужанівської сільської об'єднаної територіальної громади Олександр Тараненко. За його словами, подружжя із села Прибужани належить до тієї ж релігійної громади, що і всі інші, хто захворів, і також були присутні на зібранні громади у Воронівці. Підтверджено коронавірус у жінки. Відомо, що ця людина відноситься до, як правильно сказати, нетрадиційного чи як релігійного там напрямку. Контактів було багато, незалежно від того, що був об'явлений карантин, але вони зустрічалися. Та інформація, яку він озвучує, 29 березня, що в них була, ну там же в той самий Вороновці, в них і була зустріч. Вони вдома. Ну, я спілкувався з ним ще
11, то зразу після того, як стало відомо, що він був у контакті, я під'їжджав до нього додому, то що він, що дружина почували себе, ну, ніяких симптомів не було, то почували себе добре. Головний санітарний лікар Миколаївщини Володимир Клочко, начальник управління охорони здоров'я Миколаївської області Павло Георгієв та виконуюча обов'язки директора Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб Світлана Федорова надавати інформацію щодо коронавірусної хвороби на Миколаївщині відмовилися. До 14 років позбавлення волі засудили 26-річного чоловіка за вбивство миколаївського науковця Миколи Шитюка. Окрім цього, суд вирішив стягнути на користь двох потерпілих компенсацію моральної шкоди у сумі понад мільйон гривень. Справу розглядала в Центральному районному суді колегія суддів у складі Катерини Лагоди, Сергія Медюка під головуванням Дмитра Тішка. Зазначеного провадження тривав з грудня 2018 року і за клопотанням сторін відбувався в закритому режимі. В ході розгляду справи обвинувачений частково визнав свою провину, але від дачі показів та участі в судових дебатах відмовився, це його конституційне право. Суд за результатами судового розгляду сьогодні визнав обвинуваченого винним у вчиненні зазначеного кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, і призначив йому покарання у виді позбавлення волі строком 14 років. Окрім цього, було вирішено питання стосовно стягнення матеріальної шкоди на користь двох потерпілих, сума 83 тисячі гривень, та стягнута по 500 тисяч гривень моральної шкоди. Суд зазначає, що наразі вирок цей не набрав законної сили щодо обвинуваченого, діє презумпція невинуватості, і сторони протягом 30 днів з моменту проголошення мають право оскаржити цей вирок в апеляційному порядку. Нагадаємо, 2 вересня 2018 року Микола Шитюк був знайдений з ножем у спині господинею орендованої квартири. Жінка, яка здала йому квартиру на 3 години, після закінчення цього часу почала дзвонити своєму орендареві. Однак його телефон не відповідав. Коли вона туди приїхала, то побачила квартиранта з ножем в спині без ознак життя. Микола Шитюк був академіком Української академії історичних наук, доктором історичних наук, заслуженим діячем науки і техніки України. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв. Знайдений у парку Перемога повішений чоловік не був діючим військовослужбовцем Національної гвардії України. Про це розповів прес-офіцер Миколаївської військової частини 3039 Дмитро Горбачик. Учора в соціальних мережах було розміщено інформацію щодо повішення військовослужбовців Національної гвардії України Миколаївської військової частини. Цей факт не є достовірним, оскільки цей громадянин був призваний інгульським військоматом та направлений до проходження військової служби по мобілізації до Харківської військової частини Національної гвардії України та звільнений з лав у 2015 році. Після чого він встав на військовий облік та не є і не був після того моменту вже військовослужбовцем Національної гвардії України, а саме військової частини 3039 міста Миколаїв. На планшет патрульних інформація про виявлення неопізнаного тіла у покинутій будівлі у парку Перемога надійшла близько 18-ї години 13 квітня. Екіпаж очепив територію та викликав слідчо-оперативну групу. Про це розповів речник патрульної поліції Віктор Кірєєв. В головному управлінні Нацполіції Миколаївської області випадок залишили без коментарів. Самогубства не коментуємо, повідомила речниця Нацполіції Миколаївської області Олена Бережна. У Миколаєві на балконі багатоповерхового будинку на проспекті Героїв України бійці Державної служби надзвичайних ситуацій ліквідували пожежу. На спецлінію 101 повідомлення про загоряння надійшло о 13:07. Горів балкон на 8-му поверсі 9-поверхового житлового будинку. На виклик прибули бійці 1-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. На гасіння пожежі було подано
ствол. Під час гасіння пожежі було задіяно 12 чоловік особового складу та 4 одиниці техніки. Причини пожежі встановлюються. Більше новин о 19:00. Побачимось.